Ні сигаретам. Понад півмільйона австрійців підписала петицію про заборону курити в барах і ресторанах. Електронне звернення розмістила Австрійська медична асоціація в середині лютого. Менш як за 3 дні воно зібрало 100 тисяч підписників, підписів, необхідних для розгляду в парламенті. Австрія єдина з європейських країн, де досі дозволено курити в громадських місцях.